Добрый день. Сай, ну, следующий момент, короче. Я не все напоминало, да? Я посидишь в комнате. Ты такая, хорошо, маленькая мыша, и в комнате. Вона пуста. Дима, ты, блядь, посередине... по ходишь, пиздец. Посередине сидит, короче, тип такий жирный. І кидає тапками нахуй цю мишу, поняв? А вона просто отак бігає, з'їбати її нема куди, вона просто по кімнаті бігає і старається вижити, бля, за счет ніг, знаєш? Що він неї тапком не попаде. Оце ми, блядь, в Сєвєрі, знаєш, отак. Єба. Просто арта утюжить нахуй, поняв? Безбожний нахуй. Так, це єсть, це єсть. Я ж ці банки нахуй будуть питати по всьому нахуй багажнику, блядь. Перерывах між тих, по тих 8 мін передають, ще, блядь, 200 їх відправляють. Якщо дасть Бог, все буде добре, блядь. Вийдемо. Наїбашу собі отак, нахуй. Піхота, блядь. Я почув. Це тепер, блядь. Тепер ніяка не альфа, не гур, блядь, не СО. Це вже не мої куміри. Тепер, блядь, піхота, нахуй. Єбать, ті бануті тіпи в натурі. Такі от, блядь, безпечальні пацани. Я йому кажу, братан, ти мій кумір, блядь. Я наб'ю собі піхота, блядь. А це з якого? Це, типа, з кадрової бригади? 57-ї. Короче, кажу, ти мій кумір, я наб'ю собі піхота, блядь, татуху. Він каже, о! Знаєш, що каже, набий медоїда. Медоїд каже, це зараз знак піхоти. Каже, я теж тоді в'їбу собі медоїда. Да. На зв'язку? Бережіть себе. Давай. Так чого, а вони взяли карту? Ну одну колоду взяли. Так, добре. Дима, коска, блядь. Коска, хуяшка. Коска, хуяшка. Оп. О, блядь, сука. Це, конечно, хуяренько. Все, да, едем. Застартуємо.